Значит, мы пациент зараз найду. Могу дойти плюс про. Знову база перед базом. И все наше. Тому йде про топологію. Породження базою. Базою. Та перед базою. Ну, тепер операцію. Фактично постраховку є. Ну, забув відкрити тут боколо гуран. Та його треба знайти, боколо гуран зручний. Тут його нема в мене. Зверху. Пошки. Може хтось підкаже, може хтось має зверху боколо гуран залічний, мені скиньте по, якщо можете. Ви зараз прийдеться шукати довго. Я щось забув його відкрити. Зараз секунду. Какие это разбирается? А, это не зараз секунду, все ж таки придеться шукати. Нашли тільки ярлик. Не робити, скільки там вдома все є. Немає. Хтось має зверху боколу, чи немає? Ну добре, будемо щось придумати. Це не така велика проблема. Такі вже страшні. Тут відмінюють. Значить, задача тут якраз трьох типів. Перша, дана сім'ю. Гамма. Ну, давайте, щоб голову там не морочити, ми дану гамму, яка складається з R2. Потім все можливо в таких підмежин, ми призначимо їх А, Бі, так? Чи А, Альфа, хай буде. Тут підмежини X. І Y, так? Що X дорівнює Y. Я перепрошую, але вас дуже тихо чути, ну, практично не чути. А так? Так все рівно дуже тихо. Так ніби у вас якісь динаміки скручені. Зараз подивився. Тут щось таке викидало останнім разом, блокувало мені весь звук. Зараз попробую залізти параметри звуку. Деколи Windows викидає такі фокуси, що не проведе господи. Так, де ми тут мене відпустили? Мені вас взагалі не чути. Ну, зараз я щось спробую зробити. Так, так, десь воно тут мене інше слухає, це не тут, не тут у вас. Тільки. Нічого, так, планування, тут зроблено. Тільки. Зараз не все хочу. Тут параметри звуку так би простіше.
Виходите на кулаку, параметри простою. Зараз нічого не чути, так? Ми вас чуємо, ніби ви дуже далеко сидите. Може нам перезайти всім? Бо вас в один момент просто стало так дуже тихо чути. Це десь в мене знову якісь збої йдуть. Ви бачите, що мене ніхто не бачить. Мій мікрофон не працює. Тут проблеми з мікрофоном. Ви мене так і далі не чуєте, так? Чи чуєте? Тепер чуємо. Отут краще, але не дуже. А тепер чуєте, так? Чи ні, нормально тепер вас чути. А, ну то все добре. Ну це розумієте, це проблеми насправді, як завжди, кожного комп'ютера, який особливо антивірусний, тут почалися проблеми антивірусні. Як завжди. Це стандартна штука. Так. Я десь вже айдру, чи я вийшов? А, є в айдру, добре. Я постараюся, щоб бути поближче, так, і щоб ви мене чули. Зараз тільки я гляну, зараз секундочку. Зараз побачу. Ви мене бачите нормально, я спробую мікрофон поближче до своєї морди, може так буде легше чути. Тепер мене чути нормально, так? Так, так, вас чути було нормально від того часу, як ви останній раз це запитали. Мало кого я останній раз це питав, чи мене чути. Добре. Значить, ми маємо якусь сім'ю підмножин гамма, так? В R2. І перше питання. Чи це є базою топології? Чи гамма є базою топології? Ну, давайте подивимося спочатку, що собою представляє ця сім'я гамма. Для того, щоб подивитися, що вона собою представляє, треба малювати. Ну, давайте попробуємо. Значить, малюємо ось координат. Ось у X, ось у Y. Тепер дивимося. R2 – це координатна площина. А альфа – це є пряма, так? Яка є паралельна до прямої Y в рівні X. Ось. Якщо ми намалюємо пряму, давайте будемо так схематично малювати пряму, не знаю, чи в мене вийде, це Y в рівні X, і все, що до неї паралельне, так? Тобто це перше, це було Y в рівні X, ну це, наприклад, якщо це, ну я написав X в рівні Y плюс альфа, це Y в рівні X мінус альфа можна записати, так? Тобто якщо Y в рівні нулю, так? Тобто х дорівнює альфа, так? Тобто це є, наприклад, одиничка, так? Це мінус одиничка, значить це є у дорівнює х мінус одиниця, це у дорівнює х плюс одиниця, так? Тобто ці сім'ї А альфа, так? Це є прямі, які є паралельні до осі у дорівнює х. Ну, до прямої у дорівнює х.
Зрозуміло, значить, наша перша річ треба перевірити, чи це є база. А давайте будемо перевіряти. Що критерій бази каже? Критерій бази. Значить, якої ступені? Значить, треба перевірити, перше, що для будь-яких У і В цього претендента гами, для будь-якої точки X, який належить перетину У і В, має існувати такий дубль В з гама, такий що, що X належить дубль В, так? А цей дубль В міститься у перетині з В. Ну і друга умова, що для будь-якої точки x з x існує, ну давайте позначимо його W з гамма, так, то не суттєво, який він там є, такий, що x належить до W. Я почну з другого. Значить, якщо я маю, ну, перше таке річ. Друга говорить, що існує завжди W з гамма, це просто R2. Якщо він вам не подобається, ну, того достатньо, так? Друга така річ, перша тоді умова, для будь-яких U і V, так, з гамма, для будь-якої точки, що належить їхньому перетину. Що таке в нас оці сім'я А-альфа? Це є... прямі, які є паралельні прямі ігри до лінії, так? Зрозуміло, що через точку, скільки ми, у нас в геометрії виконується п'ятий постулат Евкліда, тобто через точку поза прямою можна провести одну і тільки одну пряму паралельну дані, так? То звідси зразу випливає, що з того курсу аналітичної геометрії, що ви вчили, так? Що через будь-яку точку можна лише провести одну пряму А-альфа. Ну, з яких міркувань? Ви берете точку з координатами, наприклад, x0, y0, так? Вас має задовольняти, значить, x0 має дорівнювати y0 плюс альфа, так? Ну, ясно, що альфа це дорівнює x0 мінус y0. І тоді через точку з такими координатами у вас проходить пряма, так? X дорівнює Y, що там у нас, плюс X0 мінус Y0. Чому єдине? Це означає, що якщо два елемента ось цих А-альфа перетинаються, так, то вони збігаються. Тобто, якщо вони мають непорожній перетин. Ну, зрозуміло, якщо вони перетинаються з R2 якийсь елемент А-альфа, так, то це буде А-альфа. Тобто, що я маю на увазі, що А-альфа з R2 це є завжди А-альфа, так, для будь-якого альфа з R. І якщо А-альфа перетинається з А-бета, так, то звідси випливає, що альфа дорівнює бета, так. Ну і це означає, що насправді, коли в мене є два елемента U і V, які містять спільну точку, так, то у випадку, коли U там R квадрат, то А-альфа це є пряма, то я вибираю замість W цю пряму. Якщо ж відповідно в мене є дві прямих цих типу А-альфа, так? Ну то якщо вони містять спільну точку, то вони збігаються. Отже, в цьому випадку буде W збігатися з У і В. Значить, перша аксіома так само виконується. Отже, ця сім'я є базою. Тобто ми показали, чи ми довели, що сім'я гамма є базою топології на R квадрат. І тоді природньо виникає таке питання. Перше, чи простір
R квадрат тау, так? Де тау породжено гамма цією базою. Ну, тау топологія породжена цією базою гамма, так? Чи простір є сепарабельним? Має звичайну базу. Чи має звичайну базу? Ну що? Ну давайте перевіримо. Давайте ми подивимося, от скільки елементів цієї бази взагалі є. Я не знаю, чи я написав альфа не дорівнює R, це помилка якась там випадково, то штрих появився. Альфа належить R. Малював про R. Всі ці елементи, з того, що ми попередньо сказали, А альфа, ці прямі або не перетинаються, або збігаються, так? І потужність цієї сім'ї А альфа, так, що альфа пробігає R, це є континуум. А чому? Бо дійсних чисел так само, скільки є чисел на відрізку 0,1. Отже, випливає, що ця сім'я А альфа, так? Ось вона, так? Вона є потужністю континуум. І це є дизюнктна сім'я. І давайте ми пригадаємо такий критерій. Судищільність топологічного простору. Простір X. Чи на мене зараз пари призвіть, ні, після кроки. Ось так, ну я так тупую, що не пишу. Множина А щільна в топологічному просторі. Тоді є лише тільки тоді, коли існує база B, топологія простору X, так, така, що, що для будь-якого U елемента бази U в перетині з A не порожня множина. Тобто кожен елемент бази містить хоча б одну точку з судищільною множиною. Давайте ми подивимося. Оця гамма, так, у нас є база нашого простору, тобто база топології, так, на F. Що це означає? Ну, є вона якась фіксована, вона існує, так? Це означає, якщо А була б всюди щільна, в нашому R2 з топології тау, так? То би кожен елемент цієї бази містив би хоча б по одній точці. Всі елементи цієї бази, це є А альфа, так? Ми говорили, що А альфа в перетині з А бета, так? Це є альфа, коли А альфа дорівнює бета, так? І порожня множина, коли альфа не дорівнює бета. Це означає, що вони всі є дизюнктні. Бо якби цей простір був би сепарабельним, то в кожну А альфа, так? Можна було би закинути якусь точечку x з множини
цієї всюди щільної А, так? Ну, А в нас всюди щільна, а альфа це її прямі. Тобто кожна А альфа, так, має містити точку з цієї всюди щільної множини. Давайте порахуємо, скільки цих точок потрібно. Оскільки пряма А альфа не перетинає пряму А бета, коли альфа не дорівнює бета, то таких точок має бути рівно стільки, за принципом Діріхле, скільки є оцих прямих А альфа. А цих прямих А альфа є та ж сама потужність, що множини дійсних часів. Цей континуум. Це означає, що кожна всюди щільна множина R2 з топологією Tau, яка породжена базою гамма, містить як мінімум континуум точки. Все. Це один з методів поведення. Другий метод. Якщо припустити, що він є сепарабельний, так? Ну, другий. Припустимо, що R квадратна половина Tau, де Tau породжена цією сім'єю гамма, є сепарабельним. Це просто одне те ж саме буде доведення, що попереднє, просто іншими словами. Якщо він є сепарабельний, так, то для будь-якого U, так, я напишу U альфа, що в нас дорівнює А альфа, так? Значить, має існувати точка якась X альфа, так, з всюди щільної множини А, так? Ви всюди щільно, то є звичайна множина. Всі ці U альфа, що є А альфа, так, прямі, вони є дизюнкти, їх є континуум штук. І тоді за принципом Діріхле потужність А має дорівнювати континуум. Протиріччя. Якщо простір А сепарабельний, то він містить, звичайно, всюди щільну множину. Чому? Тому що ми ці всі прямі можемо розглядати як дизюнктні коробочки, так? І А це як кульки, так? Такі, що ми маємо в кожну коробочку закинути хоча б по одній кульці. Зрозуміло, що оскільки цих коробочок А альфа є континуум, то звичайно кількість кульок ми не закинемо в коробочки таким чином, щоб кожна коробочка містила хоча б одну кульку. Якщо це було б так, тоді б звичайні множини були б як мінімум континуальними. Тобто містили як мінімум континуальні точки. Це не так. Це таке простеньке доведення. Що перший, що другий випадок, це просто одне те ж саме доведення, тільки переформульоване різними словами. Які до цього є питання, до цього доведення? Прошу. Я тут щось не зрозумів. Тут такий sharp point до всіх. Я не знаю, що це означає, але... Добре. Друге таке питання. Чи... Цей простір R з топологією Tau, так, R квадрат з топологією Tau, містить звичайну базу. Знову два доведення. Два принципи доведення. Дивіться, якщо ми припустимо протилежне, існує звичайна база. І позначимо B з нуликом, так? В просторі R2 з топологією Tau.
Що це означає? Що для будь-якої відкритої, для будь-якої точки X, яка належить цій U, існує дубль V з цієї B0, так? Такий, що, тобто існує елемент бази, такий, що X міститься в U, міститься в W, перепрошую. Міститься в U. Цей критерій бази. Конкретно, що база B0 є базою топології Tau, так? Але знову дивіться, у нас у тих відкритих підмножин, так, є дуже багато. Серед них є відкриті підмножини оці А альфа, так? Що А належить Р, тобто ці прямі. Я беру будь-яку точку Х0, Y0, яка належить оцій прямій альфа, А альфа 0, так? Тобто з цієї прямої, так? Зрозуміло, що якщо точка належить цій прямій, вона вже не належить іншій прямій. Чому? Бо вона задовольняє таку умову, що x0 вирівнює y0 плюс альфа 0. Тобто для будь-якої точки ось такою умовою, так, має існувати дубль v з цієї бази b0, так, що це точка x0, y0 міститься в W, так? А це міститься в А альфа 0. То давайте знову повернемося до того ж самого малюнка. Що це говорить? Якщо існує там якась звичайна база, то я взяв якусь, наприклад, це в мене є якась пряма, так? Оце, що x дорівнює y плюс альфа 0, так? І тут є оця точечка з координатами x0, y0. Це означає, що наше W, так, воно має міститися в цій середині тої прямої, так, і містити цю точку. Так? Наше W десь там має міститися. Містити цю точку. Але таких прямих в мене різних, які не перетинаються, є континуум штук. Тобто в кожну ту пряму я маю, і в кожну точку, що належить цій прямі, я маю закинути таке W. Ці прямі не перетинаються, то ті W-шки, які я закидаю в ті прямі, що містять у ті точки, так, вони так само мають не перетинатися, вони містяться в цих прямих. Це означає, що тих W не може бути звичайна кількість. Знову за принципом Діріхлет. Бо не в звичайну звичайну множину коробочок не можна закинути звичайну кількість кульок так, щоб в кожній коробочці була б хоча б одна кулька. Завжди будуть коробочки там, де не буде жодної кульки, за принципом Діріхлет. Отже, немає звичайної бази. Це перше доведення. Друге доведення є набагато простіше. В лекціях доводився такий факт. Я його зараз просто переформулюю, що щільність топологічного простору є обмежена вагою цього простору. Як це доводилось? Доведення там дуже-дуже простенькі. Ми розглядали таку базу в X, так, що вона мінімальна, так? Тобто, що потужність цієї бази – це є вага простору. Тобто вага простору – це є потужність мінімальної бази. Якщо б база була б злічена, тобто вага цього простору є злічена, як мінімум, як максимум, так? То там би мала би існувати злічена всюди щільна множина, так? Тобто цей простір мав би бути сепарабельним. Ми перед тим довели, що простір не є сепаратом. Все. Тобто,
Просто в доведенні оцієї нерівності для кардинальних інвариантів щільність не перевищує ваги простору, використовується та умова, що для будь-якої бази B в X, так? І для будь-якого U з бази, так? Якщо A всюди щільна в X, то звідси випливає, що U в перетині з А не порожня. Тобто, що якщо б база була беззвичайна, так, то я в кожен елемент бази закинув би по одній точці. І це була б всюди щільна підмножина. Якщо база існує звичайна, так, то це була б звичайна всюди щільна множина. Отже, би простір був би сепаратний. Але цей простір не є сепаратний. Значить, раз він не є сепарабельним, то ця топологія порожня сім'єю гамма, так, як базою, немає звичайної бази. Давайте подивимося інші задачі. Тепер будемо говорити про задачі замикання і внутрішності. До цього є якісь питання? Дівчатка. Ви мене чуєте? Немає запитань. Я просто навіть не знаю, чи ви мене чуєте. Це ви, Софія, так? Так. Ну, от будете керувати процесом, бо я не знаю, чи мене чуєте, чи не чуєте. Друга така річ. Ну, наприклад, ми розглянемо такі множини. От множина L. Це множина таких точок X. 0, що x більше рівне 0. І треба знайти внутрішність множини L і знайти замикання множини L в цьому топологічному в топології, породженої цією базою. Ну, давайте перше. Йдемо шукати внутрішність. Що таке в нас множина L? Це є множина точок, які лежать на осі Х, так? І перша координата є невід'ємною. Для того, щоб перевірити, чи точка внутрішньої, чи не є внутрішньою, ми це можемо зробити на елементах базу. Що це означає? От я маю ту нашу L-ку, так, оце наша L. Це невід'ємна півіс. І якщо точка, візьму будь-яку точку з цієї множини L, якщо існує елемент бази, що міститься в L, так, і містить точку X, тоді ця точка є внутрішня. Давайте подивимося, які в нас є елементи бази. Елементи бази є оці або R2, або А-альфа, тобто ось такі прямі, які є паралельні діагональні прямі Y рівні X. Так? Яку я не візьму похилу пряму, яку я би не взяв похилу пряму, вона або не перетинає нашої, а всі прямі там є похилі, так? Або вона не перетинає нашу множину L, або перетинає по точці і не міститься. Тобто всі прямі вигляду Y дорівнює X плюс K, так? Вони не містяться в нашій множині L. Оскільки через кожну точку цієї множини L можна провести одну пряму, то тільки одну, яка паралельна нашій осі X, так? Ну, в діагональній прямій
Перепрошую, Y, рівні X. То жодна, ну, або ще в неї кілька, або ця пряма, так? Або об'єднання якихось прямих, ще, або ще в R2. То жодна, якщо така не міститься, так, це найменший базовий окіл, що містить цю точку. То і інші не будуть міститися. Значить, це означає, що внутрішність нашої L є порожньою. Рівня порожньою значення. Тепер давайте я буду аналізувати далі. Я весь простір поділю на дві частини. Значить, я проведу через початок координат пряму Y до рівні X. Так? Якось воно там в мене вийшло. Не знаю, як воно вийшло, але хай буде. Це Y до рівні X. І зрозуміло, що всі прямі, які є паралельні до прямої Y до рівні X і лежать справа, так? І сама пряма Y до рівні X, вона перетинає нашу ножну L. Всі прямі, які лежать зліва від прямої Y до рівні X, вони не перетинають нашу ножну L. Якщо я візьму от всі прямі вигляду Y до рівні X плюс K, так, де K менше рівне нуля, так, то це будуть всі прямі, які лежать під прямою Y до рівні X, так? Тобто всі прямі от такого вигляду, вони будуть перетинати нашу пряму R. Якщо я, ми розглянемо прямі вигляду x дорівнює плюс k, де k строго більше нуля, вони не перетинають нашої прямої R. Тепер ми мали би почати з того, з чого починається аналіз таких задач. З чого ми почнемо? Ми просто розглянемо будь-яку точку, яка лежить на прямій Y дорівнює X. І подивимося, які в неї є відкриті околи, тобто відкриті множини, що її містять. Для того, щоб це подивитися, треба піднятися знову наверх на гамму, яка є базою. Значить, це є або пряма А-альфа, яка проходить через цю точку, або R2, або об'єднання всеможливі прямих А-альфа, так? Але найменшою, так? Що відкритою множиною, так, це є пряма Y дорівнює X. Значить, тобто, яку я би точку не взяв на цій прямій, то ця пряма є найменшою відкритою множиною, що містить у цю точку, яка лежить на цій прямій. Будь-яку точку, що лежить на цій прямій. Тобто, що я стверджую? Насправді, я сказав тільки що, що яку б ми не брали точку на прямій Y дорівнює X, так? То будь-який її відкритий окіл перетинає пряму, перетинає множину L по точці 0,0. Ну чому? Бо всі точки, які лежать на прямій Y дорівнює X, і будь-які їхні відкриті околи, вони містять пряму Y дорівнює X. Ну, давайте далі. Я беру будь-яку точку на цій прямій Y дорівнює X плюс K, так? Що k менше рівне нуля. В неї з тих самих міркувань є найменший окіл, який її містить. Це є пряма типу Y дорівнює X плюс k, так? Це найменший відкритий окіл, що містить цю точку. Тобто всі інші мають містити цей окіл. Якщо всі містять цей окіл, а він перетинає множину L,
Звідси випливає, що всі інші відкриті околи так само перетинають множину R. Тобто ця точка, будь-якою, яким чином я вибрав на прямій, так, Y дорівнює X плюс K, є точкою дотику. Так само, як міркування, будь-яка точка, що лежить на прямій Y дорівнює X, є так само точкою дотику. До цієї множини R. Якщо ж я візьму будь-яку пряму вигляду Y дорівнює X плюс K, де K більше нуля, так? Тобто ця пряма лежить правіше, ну чи зверху прямої Y дорівнює X, то в неї є відкритий окіл. Оця пряма Y дорівнює X плюс K, яка не перетинає нашу множину R. Ну і за означенням, тоді ця точка не є точкою дотику. Але я ж брав як? Я брав будь-яку точку на цій прямій. Значить, всі точки на цій прямій Y дорівнює X плюс K, де K є більше нуля, не є точками дотику до множини L. Це зрозуміло? Так. Прекрасно. Ідемо далі. Значить, тоді нам треба що записати. Нам, що у нас буде? Формально замикання оцієї, тобто всі точки дотику, так, до множини L, це буде ця пряма, Y дорівнює X, і всі точки, що лежать під нею, так? Ну, давайте запишемо. L замикання, це будуть такі точки Y дорівнює X, так? Значить, що це в нас? Якщо так дуже добре придивитися, то це такі, що X є більше рівне за Y. Ну так, бо ось, тобто це точки ось такої прямої, так? Де K або рівне нулю, або менше нуля, так? Тобто Y стає менше рівне за X. Ось. Або X є більше рівне за Y. Яка різниця? Тобто ось, це є всі точки, що лежать під прямою Y дорівнює X, включаючи цю пряму. Які до цього були питання, прошу? Нема. Чудово. Значить, давайте ми тепер ще якусь задачку зробимо з цієї серії. Нехай у нас є така множина Маруся, так, M, це є такі точки X, Y. І давайте щось таке забацаємо, щоб життя медом не здавалося. Ми візьмемо, що X і Y більше рівні нуля, так? І в об'єднанні точками Z, Z, Z належить. Значить, в першу чергу нам цю множину M, чи Маруся, як її називають, якщо комусь не подобається, можете називати Михайликом. Це просто так, щоб легше говорити. Нам треба її намалювати. Що вона собою представляє? Ну, давайте попробуємо. 8x, 8y. Значить, перше, ось це можна. Це такі точки, порядковані пари, що обидві координати невід'ємні. Що це таке? Ну, тут проблем нема взагалі, по-моєму, ніяких. Так, може, тут щось можна малювати, не знаю, я попробую. Так? Не малюється. Це в мене і добре. Я не вмію, що це малювати, колись не малюю. Ну, насправді, тут багато не треба придумувати велосипеда. Це насправді ось є оця
перша чверть, так? Сейчас я тут вже зайву на 6-4, не знаю на що. Це треба хід забрати. Як його забрати, чорт не знаю. Це перша чверть, так? Включаючи осі і стоїть, так? А друга оця множина. Це що? Це ж насправді пряма х дорівнює х, так? Тобто до першої чверті разом з осями ми ще додаємо цю пряму у дорівнює х. Давайте тепер будемо знову рахувати замикання і внутрішність. Ну, перша річ, внутрішність цієї множини. Якщо я візьму будь-яку точечку, яка розташована на прямій y дорівнює x, так, то вона лежить будь-яку, чи зверху, чи знизу, так? Ви зрозуміли, що пряма y дорівнює x лежить в m, так? Оця пряма. Це в нашому розумінні це є так звана А0. Це що означає? Ну, пряма y дорівнює x це є базовий відкритий окіл, так? Базова відкрита множина, скажімо так. І базовий відкритий окіл будь-якої точки, що лежить на цій прямі. Значить, отже, кожна точка, що лежить на цій прямій, входить в множину m з базовим відкритим околом, так, оця пряма y дорівнює x. Тобто всі точки, що лежать на цій прямій, є внутрішні. Добре. Тепер давайте ми подивимося, чи є інші претенденти на внутрішні точки. Якщо я візьму будь-яку точку, що не лежить на прямій y дорівнює x, то найменший базовий окіл, який містить цю точку, це є пряма, яка є паралельна до прямої y дорівнює x, так, і проходить через цю точку. Але це є точка, яка не лежить на прямій y дорівнює x. І ми знаємо, що п'ятий постулат Євкліда каже, що через будь-яку точку, яка не лежить на прямій, можна провести одну і тільки одну пряму паралельну дані. Ну, значить, якщо вона не лежить на цій прямій, так, то вона є паралельна, вона збігається, значить, тут нам десь вискакує. Так само, якщо візьмете будь-яку точку зверху, так, вона так само буде вискакувати. Тобто її найменший базовий окіл буде вискакувати. Тобто, що це означає? Що всі точки цієї множини m, які є відмінні від прямої y дорівнює x, не є внутрішні. Чому? Бо всі інші точки, для них не існує відкритого околу, з яким ця точка входить в множину m. Значить, внутрішні точки це є точки вигляду xx, так, що x належить r. Тобто пряма y дорівнює x. Давайте подивимося замикання, щоб це було. Я беру, значить, всі точки, що належать m, є точками дотику, так? Я беру будь-яку точку, яка не належить множині m. Ну, де вже фіксував якусь точку? Найменший базовий окіл, що містить цю точку, це є пряма, яка проходить через цю точку і паралельна до прямої y дорівнює x, так? Але оця пряма, це пряма вигляду y дорівнює x плюс k, так? Якщо я підставлю, що x дорівнює нулеві, так? То тоді y дорівнює k. Це означає, що вона перетинає вісь ОY в точці з координатами 0, k. А отже,
Вона лежить як і в правій площині, так і в лівій площині. Так само, якщо я візьму під, так, то вона перетинає, можна знайти, якщо Y поставлю дорівнює 0, так, поставлю сюди, це 0 дорівнює x плюс k. Значить, x дорівнює мінус k. Значить, тобто будь-яка точка, що лежить під вісю, під прямою Y дорівнює X, так само перетинає нашу множину M. Тобто вона перетинає першу чверть. Чому? Бо вона перетинає вісю X. Тобто будь-яку точку, яку тут не беру, що вона буде перетинати. Що це означає? Але базові околи ось таких точок, які не належать множині n, це є найменші, так, базові околи, це є прямі, що проходять через цю точку і паралельні до прямої Y дорівнює. Значить, всі такі прямі перетинають нашу множину m. Тобто, іншими словами, яку я би точку не взяв поза множиною m, то будь-який її окіл перетинає множину m. Значить, це означає, що? Що всі точки площини є точками дотику до прямої, до цієї, до множини m. Значить, m замикання – це r квадрат. Прошу, які будуть ще думки? Є якісь питання до цього? Софійка? Немає. Ну, то вже так. Давайте так, ми сьогодні ще пограємося в це замикання і внутрішність, так? База перед базом. От така задача. Зараз щось треба таке придумати, щоб життя надо не здавалося. Значить, в R2 ми задамо ось таку множину M альфа. Що таке буде M альфа? M альфа – це будуть такі пари X і Y, що X менше за альфа. N бета – це будуть такі впорядковані пари x, y, що y є менше за бета. І ось наша сім'я гамма підмножин R2, вона складається ось цих m альфа, альфа належить R, і відповідно n бета. Бета належить R. І зразу ж виникає таке питання. Чи гамма є базою екології? R2. Прошу. Хтось хоче підказати мені? Може, хтось хоче допомогти? Давайте я зараз вам скину в чат. Це Apple iGru. Може, хтось може зайти. Скинеться. Може, заходиться без проблем. Зараз швиденько закинувши. Саме зараз чат в мене. Ось чат. Можете заходити, можете допомагати. Може, хтось хоче мені підказати, як це робити? Може, Софійка хоче? Софійка? Не знаю.
Я ж не питаюся, чи ви знаєте, чи ви не знаєте. Питаюся, чи ви хочете, чи не хочете. То і була відповідь, не знаю, чи я хочу. Щось я не дуже зрозумів. Я знаю, що чого хоче жінка, того хоче Господь, а от, от щоб ви не знали, чи ви хочете, чи не хочете, це вже дивно. Напевно, ви хочете, тільки скромничаєте, правда? Ну, давайте, ну, розумієте, яка ситуація? Чого боятися задач? От перший крок, що ви повинні зробити, це просто описати оці елементи сім'ї Гамма, так? Тут не треба придумувати якийсь велосипед чи ще щось, а просто подивитися, що таке будуть елементи сім'ї Гамма. Для того, щоб описати ці елементи сім'ї, треба просто малювати, більше нічого. Я беру вісь у X, вісь у Y, так? От я хочу спочатку будувати елементи М-альфа, так? Ось вони в мене М-альфа. Що це таке? Це такі точки, так, що перша координата менше за альфа, а Y може бути будь-яким. Ну, а що це таке є? Це ж насправді, коли я розгляну просто пряму, Y дорівнює альфа, X дорівнює альфа, так? От я розгляну пряму, X дорівнює альфа. Це X дорівнює альфа. То М-альфа – це будуть всі точки, які лежать лівіше. Я тут так буду стрілочкою позначати, що точки прямої, їх дорівнює альфа, так, не належать, так? Добре. Це є в мене М-альфа. Давайте подивимося, що таке в мене є N-бета. N-бета – це є точки площини, що друга координата менше за бета. Де бета – це є дійсне число, так? Та добре, щось ви тут голову виморочите. Я беру, малюю пряму Y дорівнює бета. Y дорівнює бета, так? І ця множина – ось це n-бета. Це всі точки, що друга координата менше за бета. Тобто це всі точки, що лежать під цією прямою. Так, строго під. Ось це і все є. Тобто є пряма x дорівнює альфа. М-альфа – це все, що зліва від цієї прямої, так? Без прямої х дорівнює альфа. А N-бета – це є пряма Y дорівнює бета. І ніна бета, так? Це є все, що лежить під, всі точки, що лежать під цією прямою. Ну, бо друга координата менша за бета. Ну, перша річ, зразу ми бачимо, що ця сім'я не є базою. Чому? Бо якщо я візьму будь-які альфа і бета, то m бета, перепрошую, m альфа перетнути з n бета, так? Ну це буде, що в нас воно виходить? Ну давайте намалюємо його, що будемо собі голову морочити. Це буде така чвертка, так? Ось ця, що є, лежить під прямою Y дорівнює бета, і лежить лівіше прямої X дорівнює альфа, так? Ось воно. Ну, ці точки прямі не належать. Тобто в нас насправді утворюються нові відкриті підмножини, так?
Значить, і зрозуміло, що якщо я маю оцю підмежину, а я її позначу, давайте позначимо якось там так специфічно, щоб можна було оцей, оцю чвертку, так, площини. Я її позначу, щоб голову собі не морочити, наприклад, О альфа бет, так? Це є що? Це є М альфа перетнути з Н бет. Оце і оця чверть. О, я її червоним кольором намалюю, так? О альфа бет. Зрозуміло, що якщо я візьму по альфа пройдуся від мінус безмежності до плюс безмежності, так? По осі, а бета буде фіксовано, так? То в мене вийде n бета. Якщо ж я альфа зафіксую, так? І бета від мінус безмежності до плюс безмежності пройдуся, то буде m альфа. І перетин отаких кутиків, так? Це буде знову кутик. Я взяв два кутики перетнув, це буде завжди кутик. Нічого там не дінеся. Значить, і це означає, що я можу взяти за базу топології, так? Якщо взяти всі скінченні перетини цих m альфа, n бета, то я можу взяти за базу топології саме оцю сім'ю О альфа-бета. Чому? Ця сім'я є замкнена відносно скінченних перетинів. Бо якщо я маю такий якийсь кутик, так? Я якщо перетну з якимось іншим кутиком, то знову вийде такий кутик. Чи навіть якщо я перетну з таким кутиком, знову виходить якийсь такий кутик. Проблем тут немає ніяких. Буду щось там об'єднувати, щось буде утворюватися, це інше питання. І от давайте ми попробуємо знайти замикання і внутрішність якихось межин. Ну от перша межина, яка нам зразу стріляє в голову, це, наприклад, межина А. Це будуть такі підмежини х і точки в порядковій парі х, y, що х, давайте, що y менше рівне 0. І треба знайти внутрішність цієї межини, і треба знайти замикання цієї межини. Значить, ми базу вже побудували, так? Ми показали, що це є базою, так? Ну чому? Бо кожна точка покривається таким кутиком, так? І, і якщо два кутика перетинаються, так, то це буде знову кутик от такого вигляду, так? Кутик без меж. От що я маю на увазі? От ви взяли там один кутик, так? Перетнули з іншим кутиком, так? Як завгодно ви не перетинали, у вас виходить оцей кутик на нескінченності, так? Я так прямокутником вимірював, бо мені було легше. Зрозуміло, що цей кутик на нескінченності, так? Давайте я це витрушу, а ти зараз щось там поставити, що дивниці кажу. Я хотів щось дуже розумне сказати. Тобто, якщо ви мали один кутик, перетнули з іншим кутиком, так, то знову в перетині вийшов ось кутик. І він визначається, якщо це був О, альфа, бета, так? А це був О альфа 1, бета 1, так? То цей перший, беремо то, що менший, так? По першій координаті і по другій координаті так само все, що менше. Тобто О альфа 1, бета 1, в перетині О альфа 2, бета 2, так? Це буде О альфа, бета, так? Де альфа це є мінімум. Альфа 1, альфа 2, так, бета, це є мінімум, бета 1, бета 2. Тобто такий кутик завжди є. Якщо там якась точка в цьому кутику, так, міститься в їхньому перетині, а в перетині цей кутик, а кутик є вже прописаний, так? Ну то ми беремо, то є, отут, за то W з критерії ми беремо цей кутик. Зрозуміло, що кожна точка міститься в якомусь кутику. Якщо є точка
з координатами x0, y0, то ми можемо взяти за альфа x0 плюс 1, за бета x0 плюс 1, y0 плюс 1. Значить, це є база. Я вже перевірити. Значить, нам потрібно знайти замикання і внутрішність у цієї множини. Тобто, що це є за множина? Це є все, що лежить під вісю у х, так? Нижня півплощина разом з вісю у х. Ну, давайте подивимося. Значить, наша множина А, так. І все, що лежить під. Внутрішність. Я стверджую, що кожна точка, що лежить під вісю у х, так, є внутрішня. Чому? Я взяв будь-яку точку з координатом x0 і y0, так? Y0 є строго менше за 0, так? Бо вона лежить під вісю у х. Тоді я можу що взяти? Я візьму за бета y0 поділити на 2. Тобто я от тут його десь візьму половинку, так? А за альфа я візьму x0 плюс 1. І що тут в мене буде? Формально я отак провів, так? І тут донизу провів. Ну і зрозуміло, що цей кутик без сторін, так, без межі, буде околом точки x0, y0, так? Ну чому? Ну, тому що y0 поділити на 2, ось він є. Це половинка цієї вісні. Він є від'єм. Значить, для кожної точки я можу це збудувати. Коли ж я візьму точку, яка лежить на осі у х, то будь-який отакий кутник, так, куточок, він буде вилазити за межі. А чому? Бо цей кутик, він не містить прямих, які її обмежують, цього кутика, так? Значить, будь-яка точка, що лежить на осі х, не буде внутрішньою точкою. А всі точки, що лежать під вісю, будуть внутрішньою. Чудово. Давайте тоді запишемо, якщо тоді внутрішність вважає А. Це є такі пари точки х і y, так? Що y строго менше за 0. Чудово. Тепер давайте подивимося, що таке точки дотику. Зрозуміло, що всі точки, що належать множині А, є точками дотику. Тут проблем нема, бо якщо точка міститься в множині, то є точкою дотику. Чудово. Отже, тоді я візьму будь-яку точку, що не належить множині А. Це точку над вісю у х. В неї базовий околи, так, оті ці є ось такі кутики, так? О, альфа, бета, так? А це в нас точка з х0, y0, так? І в мене що альфа має бути більше за х0, і бета має бути так само більше бути за y. Ну, то зрозуміло, що цей кутик, він буде перетинати, як би я не старався, він все одно десь там на нескінченості, яка би не була та точка з координатом x0, y0, то цей кутик буде перетинати нашу множину А. Але це є всі відкриті підмножини, що містять точку x0, вони зображаються саме таким виглядом. Є об'єднанням ось таких О, альфа, бета. Якщо кожна така О, альфа, бета перетинає той кутик, то нижню півплощину, так, висвітлюється. І це означає, що будь-який відкритий окіл точки x0, y0 перетинає, а отже точка, цю множину А, а отже точка x0
Y0 є точкою дотику до множини А. Це будь-яке. Отже, що я отримую? Що замикання множини А – це буде весь простір R2. Прошу, які питання будуть? Немає питань. Чесно про чесно, так, Софі? Це зрозуміло? Більш-менш. Ну, якщо вже більш-менш, то вже краще, чим менш-більш. Це Віка, так? Ні, Софія. Це Софія, бо я просто путаю, я не бачу, хто там говорить. Значить, дивіться, от принцип, що нам треба робити, коли ми шукаємо замикання і внутрішність якихось множин. Так? Формально, от перший крок, який нам треба робити, от у нас вже на X задана топологія. Так. От перший крок, який треба зробити для будь-якої точки x0 з x, знайти відкриті околи точки x0. От топологічному просторі x, так? Ви знайшли. І ви тепер можете працювати, перевіряти, чи ця точка є точкою дотику. Чому? Бо якщо всі околи точки х0 перетинають множину А, так, то вона є точкою дотику. Значить, зрозуміло, що краще знаходити найменші околи, що перетинають. Так, як було в нас в прямині. Бо якщо існують найменші околи, так, от типу прямі, як в нас були, ну, то будь-який інший відкритий окіл буде так само містити цей найменший. Це дуже рідко буває, але буває. Далі. Якщо ви маєте всі, описали всі відкриті околи точки x0, так, то ви вже, маючи множину А, ви можете перевірити з них, які лежать в множині А. Дуже холодно, університеті вже про вас. Будьте здорові. Значить, всі околи, що лежать в множині А. Ну і зрозуміло, якщо якась відкрита множина лежить в множині А, то всі точки, тобто дивіться, якщо ми маємо, що У є, належить тау, тобто є відкрита множина, і У міститься в множині А, то звідси зразу що випливає? Що для будь-якого X з У, X – внутрішня точка множини А. Ну, чому? Бо У є відкритим околом. Іншими словами, для того, щоб шукати внутрішність множини, треба взяти всі відкриті підмножини, які там лежать в цій множині А, і об'єднати. Якщо там немає не лежить жодна відкрита, не порожня, так, то внутрішність є порожня. І все. Прошу, ще які питання будуть? Говоріть. Вже задачі на те, чи існує зліченна база, чи простір є сепарабельний, чи ще щось. Це вже задачі якраз на критерій того, чи множина є всюди щільна, якщо там, скажемо, на сепарабельність. Чи існує щільна зліченна підмножина. Це треба користуватися тим критерієм, про який я говорив. Якщо ж там довести, що не існує зліченної бази, так? І там вже є декілька підходів. Це просто можна побудувати таку сім'ю відкритих підмножень, так? Що не можна влізти, що не можна влізти в неї кожний елемент її, так, з зліченною сім'єю відкритих підмножень, так як я робив. Тобто ми брали що? У нас відкриті підмножини це були прямі, які були паралельні. Прямі Y дорівнює X, таких прямих є континуум.
Це означало, що кожна з цих прямих, якщо б існувала звичайна база, помістила би відкриту підмножину. Але якщо таке не порожня причина, але оскільки ці всі прямі не перетинаються, відповідно, ті відкриті підмножини, що містилися б в кожній з таких прямих, так само мали би не перетинатися. І тут вже я граюся принципом Діріклет. Що якщо в мене є багато коробочок, так, і менше кульок, ніж тих коробочок, то як я би не закидав ці кульки, то в коробочках будуть, деякі коробочки будуть порожніми. Ну, потім, ще ми коли будемо вивчати фактор простори, то ще буде так званий принцип діагоналізації Кантора, коли ми будемо будувати, наприклад, звичайний простір, який не звичайний тактичний простір, який не має звичайної бази. Він логічно будується на цій лекції, що була виставлена сьогодні. Значить, я вам пропоную просто сісти і порозв'язувати задачі. Наступний тиждень мені прикро, що не буде цієї пари, я би ще цю пару провів, але ми проведемо через тиждень замість лекції, все одно лекції на YouTube. То там були вправи 2.13, 2, по-моєму, 27. Це Боколо, Гуран, Зарічне. Там буде топологія. От візьміть порозв'язку ці вправи. Набийте руку. Це перша річ. Вивчіть означення. Подивіться, які були теореми. Всі ці речі є в лекціях моїх. Якщо не так, то книжечка є. Прошу, які будуть питання, побажання, рекомендації? Слухаю вас. Якщо вам це зараз потрібно, то я зараз спробую десь у цей файл, який я якось колись його знімав. Зараз, секундочку. О, я зараз донлоджу його. Так я його здонлодив. Зараз я вам його вишлю. Прямо через чат. Де просто в PDF-ці. Маленький, якийсь там пару кілобайт. Там все, що я писав, це є файл, його можна збільшувати. Це є PDF-файл. Все, що писалося, в них є. Якщо комусь потрібно, то зараз цей файл стягну в PNG. Пішов в PNG. Ну, так само в PNG я вам скину в чат. Трошки більше об'єму, але ви можете собі стягнути і все робити. Прошу, які будуть питання, побажання, рекомендації? Слухаю. Нема запитань. Ну, добре тоді. Ну що, тоді будемо ми завершувати нашу пару. Дякую за увагу і попрошу олімпійців все ж таки приходити в вівторок на першу пару. Дякую, до побачення, все найкраще. Дякуємо, до побачення. До побачення. До побачення.